Едуард Волошинович, голова громадської спілки «Інфраструктура Миколаївщини». Добре знається на питаннях транспорту. За спиною досвід роботи 6 років на посаді начальника управління інфраструктури облдержадміністрації. Останні півтора року займається громадською діяльністю. Доброго ранку вам. Доброго ранку, Тетяна. Отже, сьогодні будемо говорити про такий мобільний додаток «Сітібус». Наскільки я знаю, він є по Україні, тепер нарешті його створили для Миколаєва нам теж, і можемо відслідковувати громадський транспорт. Але інколи, от, наприклад, навіть у мене виникають проблеми користування з ним, бо знаєте, як буває, звичайні користувачі, там, ну, висвітлюються тексти, що треба прочитати, але їх 15 пунктів, і я просто пробігла, а потім сиджу і думаю, боже, як же з ним працювати, що ж йому робити. Тож, давайте допомагати і сьогодні і мені, і глядачам розбиратися у роботі цього додатку, тому що, ну, багато чого варто знати про нього, так? Ну, по-перше, доброго ранку, шановні глядачі. По-перше, що таке мобільний додаток, як він виник? Ви знаєте, що влітку цього року автомобільні перевізники, які працюють на маршрутах міста Миколаєва, за дорученням міського голови встановили на свої автобуси GPS-трекери, які дозволяють відслідковувати, ну, і міський голова доручив відповідним службам забезпечити необхідне програмне забезпечення для того, щоб містяни могли відслідковувати пересування транспорту по цій програмі. От. Зі свого боку, нам вдалося, як громадській організації, знайти, правда, в іншому місті України, знайти розробника програми, який погодився розробити такий мобільний додаток, який, би, який для користувачів є безкоштовним. Усі можуть на Play Market користувачі Android скачати. Я думаю, що найближчим часом буде відповідний додаток і для iOS, для програми, які, для користувачів, які мають айфони, і кожен може, бажаючи, безкоштовно скачати і користуватися. Там після закачування з Play Market є декілька там роз'яснень, як користуватися цією програмою. Я просто хочу сказати, що от є хибна така думка, що наявність програми, вона якось дуже швидко вплине на якість обслуговування населення, там, наприклад, пасажирів. На жаль, кількість транспорту через це одноразово чи одномоментно не зросте, але наявність саме і для чого була ця ідея і концепція створення такої системи і встановлення GPS-трекерів на транспортні засоби. Це, по-перше, дозволяє самому організатору перевезень, міській владі, контролювати наявність, контролювати регулярність, контролювати час руху транспортних засобів. А з іншого боку, є зручним для користувачів, для пасажирів, які можуть відслідковувати наявність або, ну, близькість або відстань до транспортного засобу, який пересувається по тому чи іншому маршруту в місті Миколаєві. Так, збирала, так розумію, з GPS-трекерів так ось цю інформацію і потім їх відслідковувала, так? Ну, але от, якщо, от, наприклад, я вмикаю, деякі немає, виходить у мене на... не відслідковуються, чи їх взагалі немає, вони не їздять, ну, чи як? Спочатку, після встановлення, коли всі ці трекери в'язувались в одну систему, в єдину, вони там виникали деякі технічні труднощі, я думаю, що найближчим часом вони будуть. І по деяких маршрутах навіть не було видно автомобілі. Тобто на автобусі є позначка, що автобус обладнаний GPS-трекером, а насправді там на програмі ще до того, як з'явився мобільний додаток, там EasyWay, інші програми, Avilon, на цих програмах не було його видно. Я думаю, що ці всі технічні негаразди в найближчий час будуть виправлені, і все те, що пересувається містом, буде видно в цьому мобільному додатку. На жаль, на сьогодні ще не врегульовано питання щодо електротранспорту, тому що там декілька років тому був меморандум з окремою там фірмою, яка встановила за власний кошт, і електротранс лише здійснює абонплату. Але я так вважаю, що з прицілом на те, що і інші всі автоперевізники будуть встановлювати обладнання цієї фірми. Але враховуючи, що тут ринок, ніхто нікому нічого не забороняє або не вказує, то кожен автовласник або там кожне підприємство, власник автотранспорту, встановлювало трекери, які, ну, вони вважали за необхідне і можливе для себе, в тому числі за ціною. І тому на сьогодні відсутня обмін інформацією між
трекерами, які встановлені на електротранспорті. Ну, я думаю, що втручання в це питання управління, міського управління транспорту, ну, дозволить його вирішити. Отже, ми зрозуміли. Ну, наскільки я читала коментарі, теж люди пишуть, що ось, ну, а сенс нам такий застосунок використовувати, якщо транспорт взагалі жахливий. У нас в Миколаєві, чи бачите ви взагалі в цьому теж все? Ну, от, я думаю... Ну, дивіться, є деякі, от, є декілька моментів або лінії розвитку транспорту. Кожен крок, який робить у нас ближче до комфорту пересування, я вважаю, що він повинен і бути, і це дуже добре. Є такі моменти, які не потребують значних фінансових, наприклад, вкладень. От законодавством передбачено вже більш ніж рік, законом напряму є пряма норма, що органи місцевого самоврядування повинні затверджувати правила користування там автомобільним транспортом в своїх містах. Також затверджувати правила користування електротранспортом. Ці правила мають врегульовувати взаємовідносини між пасажирами і автоперевізниками або електротрансом. Ці правила мають врегульовувати, наприклад, взаєморозрахунки по безготівковому формі. Це зчитувачі, ну, з карток там і так далі. На жаль, ці правила чи прийняття цих правил не потребує якихось великих там коштів або там затрат. Але у нас сьогодні вони не прийняті. Я буду рекомендувати в місту, в управлінні транспорту розробити ці правила або взяти за аналог, як в інших містах, в Одесі, в Тернополі і так далі, в Вінниці, щоб розробити і впорядковувати. А що стосується підвищення якості, то, ну, розумієте, тут теж є золота середина і є вартість, яка, ну, якій послуга повинна відповідати. І тут теж дві сторони однієї медалі. Наприклад, влада повинна з одного боку дивитися, щоб вартість проїзду не була критично низькою і не могла дозволити, ну, якусь більш-менш прийнятну якість послуг. А з іншого боку, щоб щоб послуга надавалась на всю суму тарифу. Тобто, щоб, якщо вже встановлений тариф, щоб на всю цю суму надавалась якісна, ну, більш-менш якісна послуга. Отже, я вам надаю телефон. От розкажіть, покажіть, що, як ми можемо відслідковувати там. Можливо, якісь є саме... Ну, по-перше, під час завантаження цього мобільного додатку з Play Market, перед тим, як відкрити, розпочинається такий інструктаж. Якщо уважно ознайомитися, то можна, ну, досконально володіти можливостями цієї програми. А крім того, тут все побудовано так, щоб було зрозумілий інтерфейс. Тут можна шукати за маршрутами, зазначені усі маршрути, існуючі в місті Миколаєві, усі зупинки зазначені, можна знаходити за, наприклад, окремим маршрутом, можна дивитися усі маршрути, які є, існують у нас на карті, так? Тобто, я думаю, що найближчим часом, ну, зараз тут відслідковується лише інформація, яка стосується маршруток. Думаю, що найближчим часом буде інформація і щодо тролейбусів, трамваїв, електротранспорту. Ще раз так. Зараз, тобто, я... ну, на сьогодні насправді основною проблемою, ну, те, що є такий додаток, це дуже корисно і дуже добре для пасажирів, тому що вони можуть бачити, ну, як швидко і чи взагалі вони зможуть проїхати з пункту А до пункту Б, але проблемою є інше. Проблемою є те, що, наприклад, у нас в місті дуже скоротилася за останні роки, дуже скоротилася кількість транспортних засобів. І на сьогодні по місту Миколаєву, наприклад, від в два рази, вдвічі або ще більше, ну, не вистачає, не вистачає дефіцит транспортних засобів, які по, ну, що люди поуходили з маршрутів, поуходили. Так, до речі, проблема відчувається, тому що коли стоїш на зупинці, наприклад, я як активний користувач знаю, що стоїш на зупинці, чекаєш, і буває, що півгодини можеш чекати того маршруту, який частіше був, ну, дуже частий і було багато. Ну, якщо півтора-два роки тому кількість транспортних засобів по місту Миколаєву була там 1300, то на сьогодні, наприклад, ну, в районі 500.
Mm-hmm. От тому, ну, до речі, хочу сказати, що ви знаєте, тариф був переглянутий влітку цього року, mm-hmm. і встановлений на рівні 5 гривень, ну, в найбільш такий популярний, тобто там відстані, і ну, тариф був збільшений на 1 гривню, так? То вдалося цим самим убезпечити місто від подальшого зменшення кількості транспортних засобів на маршрутах. Mm-hmm. От я думаю, що якщо ми кажемо і хочемо, щоб підвищувалась якість перевезення і збільшилася ще кількість автобусів, то мабуть вже цього року треба піднімати питання щодо встановлення. Ну, повторне питання щодо встановлення тарифу, перегляду існуючого. Uh-huh. І з одного боку, як я вже казав, влада повинна забезпечувати умови для праці, умови для можливості надання якісних послуг, а з іншого боку, контролювати цю якість послуг, щоб вона надавалась на всі 100, на всю суму тарифу. Uh-huh. Ну, будемо сподіватися все ж на покращення, що нарешті миколаївцям буде і приємно сідати у громадський транспорт і пересуватися містом. Я вам дякую за те, що допомогли розібратися із цим застосунком. Дякую. Тепер буду активно користуватися, тому що... Додаток називається BUS, City Bus Миколаїв. Він є в Play Market. Все, шукайте, додавайте собі і відслідковуйте свій громадський транспорт, ту маршрутку, яку вам необхідна. Я нагадую, Едуард Волошинович, голова громадської спілки інфраструктура Миколаївщини, був сьогодні у нас в гостях, допоміг розібратися із таким застосунком CityBus в Миколаєві. Тепер будете знати, як відслідкувати свою маршрутку і щоб нікуди не спізнюватись і ніде довго не чекати. Дякую вам.